ранку, шановні друзі. У нашому ефірі ми продовжуємо сьогодні тему особистісного розвитку. З іншого боку, на цей самий розвиток поглянемо зі спеціалістом зі стратегічного маркетингу. Це Наталія Ніколаєва. Доброго ранку. Доброго ранку. Привіт. Ну, поговоримо про все на світі. Зі спеціалістом зі стратегічного маркетингу саме про це можна говорити. Ну, по-перше, як справа? Дякую, дуже добре. Які цікаві заходи відбулися? Я слідкую за твоєю сторінкою на Фейсбуці. Це дуже приємно. Знаю, що були заходи. Розкажи трошечки. Чим займаєшся зараз? Стратегічним маркетингом. Насправді я займаюся двома напрямками зараз. Це проєкти клієнтські, консалтинг з маркетингу, з розвитку бізнесу. Це не тільки бізнесу. Тобто допомагаєш людям? Людям я теж допомагаю, так. Розвиватися. Просуватися, розвиватися, робити так, щоб примножувалося. Тому що є дірочки у бізнесі, на щось там не встигли звернути увагу. Дірочки ми не будемо так казати, але з будь-якої точки можна зрости, скажімо так. А це стосується і будь-якої людини, і будь-якого проєкту, і будь-якої організації, і будь-якої компанії. І другий мій напрямок – це зараз лекції та воркшопи. Десь раз на 4-6 тижнів я проводжу одну з таких лекцій або воркшопів, і це не лише Полтава. Цього місяця я їздила до Кременчуга. Ми там проводили дві різні лекції також. Ну, ми, я. І це не лише про маркетинг, це не лише про розвиток, це про комунікації, це про те, як будувати спілкування більш ефективно, це про те, як ставити цілі, ну, це про різне. У нас було дві різні теми, одна була про комунікації, інша була про розвиток скілів самопрезентування, тобто так, як зробити так, щоб інші люди дізналися, хто ти такий насправді, і захотіли з тобою працювати, або, можливо, є якісь люди, яким ти потрібна, вони про тебе зовсім нічого не знають, і як це робити, як віднайти те вірне позиціонування для самого себе, щоб на основі цього розповідати людям про те, чим ти займаєшся, як це робити коротко, як це робити більш довго, в якій ситуації, як це робити. Ну, це досить такі, мені здається, корисні навички сьогоднішній день. Чим воркшоп відрізняється від лекції? Це дуже просто. На воркшопі є практична частина, на лекції її немає. Тобто, коли лекція – це просто йде діалог з аудиторією, коли я щось розповідаю. А коли воркшоп, то зазвичай є такий проміжок часу, де ми щось тренуємося робити прямо у класі. Зрозуміло. Після кожного такого заходу, напевне, ще треба виділяти час от на таке неформальне спілкування з усіма, хто прийшов. Звісно. Як це взагалі відбувається? Зазвичай, якщо захід коротенький, то це відбувається до і після самого івенту, або потім люди підтримують зв'язки через соціальні мережі. Ну, познайомилися, зафрендилися, і все, можемо вже дружити, спілкуватися, зараз все відкрите досить. А якщо це більш довгий івент, як, наприклад, воркшоп зазвичай з перервою, то тоді у перерві це ідеально для того, щоб поспілкуватися, познайомитися, корисні зв'язки побудувати. До речі, той воркшоп, який був про самопрезентацію, він був якраз про це, як знайомитися з незнайомими людьми, як представити себе, презентувати себе, як пояснити, чим ти займаєшся, як знайти серед цих там 30-40 людей, яких ти бачиш вперше, тих, яким ти можеш бути корисний, які можуть бути корисні тобі. Ну, з одного боку, все так просто здається, як познайомитись, так? А це питання, яке найчастіше задають. Як познайомитися з незнайомими людьми? Знаєте, тут дуже є проста відповідь, є такий секрет, от просто зараз відкрию самий такий великий секрет нетворкінгу. Щоб познайомитися з незнайомою людиною, треба просто підійти до неї, привітатися і сказати, як тебе звуть і хто ти. Вау. Відкрили очі. Це просто працює. Це просто так працює. Перед цим треба знати, хто ти просто. І людина зазвичай у відповідь теж вітається і теж каже, як її звуть, і чим вона займається, і все, контакт вже є. Просто багато дуже людей, вони соромляться, вони не часто це роблять, і для них це, ну, певний такий емоційний бар'єр для того, щоб це зробити просто. Треба просто тренуватися. Це як у будь-якій іншій справі. Ніхто не вміє будь-що робити з першого разу гарно. Знаєте, в мене народилося таке питання. От слухаю, наче окреслили поле тем доволі велике все на світі. Але знаєте, певно, в багатьох людей є таке упередження, що це дійсно обо всьому і ні о чому. От
Що таке, дешифруйте для таких людей, що таке стратегічний маркетинг, чим він займається? Це твій внутрішній скептик прокинувся? Ну, як сказати, здоровий просто скептик, тому що я чую таку думку, оці всі семінари коучі, як вони набридли, що вони ті роблять, з повітря гроші заробляють і так далі. Ну, насправді, стратегічний маркетинг – це дещо така точна штука, яка допомагає бізнесу розвиватися. Я зараз поясню, що це. Тобто все можна порахувати. А те, чим в стратегічному маркетингу не все можна порахувати, але зробити деякі прогнози, певні, можна. Але лекції, які я проводжу, вони не кожна з цих лекцій воркшопів напряму стосується маркетингу або стратегічного маркетингу, тому що коло моїх інтересів набагато ширше, ніж сам маркетинг як такий. Відповідаючи на питання, що таке маркетинг, це те, що дозволяє бізнесу, компанії або людині, брендам взагалі розвиватися. Тобто це про те, як робити так, щоб нові клієнти з'являлися, щоб ці клієнти, які є вашими клієнтами, залишалися з вами. І як робити так, щоб ті, хто пішов з якоїсь там причини від вас, щоб вони повернулися. Тобто це коло всіх отих інструментів, каналів комунікації, дій, які можна зробити, щоб це відбулося. Стратегічний маркетинг, він про те, як розвиватися в довгостроковому періоді. Тобто це набір дій, які необхідно зробити для того, щоб від точки А прийти в точку Б, зрозуміти, яка вона там, і вона десь дуже далеко, не через місяць, не через рік, а десь через 5, через 7, через 10 років. Тобто стратегічний маркетинг займається тим, щоб розробляти стратегії розвитку для бізнесів, компаній і людей. Угу. Ну і тут можна так уявити собі відповідь: ні, я хочу все швидко, щоб завтра до мене натовп клієнтів повалив. Це друге питання. І я хочу заробити багато грошей. Яке я чую найчастіше. Нам не треба вашу стратегію, це дуже довго, дорого, ми не маємо на це часу, ресурсів, нічого такого. Давайте зробимо прямо зараз щось таке, трохи зробимо грошей, і ці гроші для того, щоб стратегію робити, будемо застосовувати. Це я чую, мабуть, найчастіше, ніж питання про те, як знайомитися. Це справді так. Насправді це так не працює. Тобто, якщо у вас немає стратегії, якщо у вас немає розуміння, де ви хочете бути через 5, 7, 10, 15, 20, не знаю, 50 років, це залежить від масштабу бізнесу, масштабу мислення. Через взагалі 50 років просто багато хто просто хоче бути. Добре, хай буде через 5, да? Будемо так трошки ближче да, до практики. І якщо у вас немає стратегії, то що відбувається? Ми робимо якісь маленькі кроки, які не пов'язані один з одним, які ведуть, можливо, не до одного і того ж самого. Тобто ми просто марно витрачаємо ресурси. Це практично виглядає так, що в різних каналах комунікації бізнес говорить різні речі. В одному, наприклад, на бігборді написано «Ми найкрасивіші», у соціальних мережах написано «Ми найрозумніші». Заходиш до магазину, а там написано «Ми найкомфортніші». Як потім дізнаватися, які ви? Тобто, чому я повинен вас вибирати? Такий вигляд має деяка політична реклама. Ну, ми не будемо зараз конкретизувати. Це може статися з будь-яким бізнесом, будь-якою компанією, з будь-якою людиною загалом. Тобто, стратегія, вона про те, щоб через правильно підібрані канали комунікації говорити те, чим ти є насправді, і щоб це було впізнаваним і формувало думку клієнта про бренд. Отут ми підходимо до нашого такого питання – розвиток особистих навичок та умінь. Таким одне слово – скіли. Це запозичене слово з англійської мови. Зараз це дуже часто використовується. Загалом є такий тренд, мікротренд, я би сказала. Тобто є прості слова, які всі ми розуміємо, і ми їх застосовуємо. Коротше, здібності, там, набір навичок. Це скіли, це навички, якщо дуже просто сказати. Тобто це якісь вміння, великі чи маленькі, і набір таких навичок є в кожного з нас, в кожної людини. І вони не тільки стосуються професійної діяльності, вони стосуються і нашої особистості, того, як ми поводимося, того, як ми живемо. Чи вміємо ми рано вставати, чи вміємо ми швидко читати, чи вміємо ми варити борщ, чи вміємо ми розмовляти там двома-трьома мовами. Тобто це все скіли насправді. Чи вмію я красиво писати, це теж скіл. А є професійні, є особисті. І в кожного з нас є якийсь набір. І зрозуміло, що кожна людина прагне цей набір або розширювати, або всередині цього набору підвищувати якість
ну, кожної навички, скажімо так. Так от, головне питання, як обрати, які з усіх можливих взагалі і неможливих навичок у світі потрібні саме тобі. Тому що ми маємо обмежену кількість ресурсів, часу, сил, енергії. Ми повинні працювати, ми повинні відпочивати, ми повинні проводити час з друзями, з близькими. І ми не можемо весь час займатися тим, щоб вивчати щось нове. То секрет у тому, щоб правильно зрозуміти, що потрібно саме тобі. Це пов'язано з особистими цілями, де ти хочеш бути, ким ти хочеш стати. І від цього вже буде, які навички для того тобі потрібні. І це будуть, знову ж таки, і професійні навички, і якісь особисті. Наприклад, є люди, які скрізь запізнюються. Кожен з нас знає хоча б одну таку людину. Ну. І те, що це відбувається, це не погано і не гарно. Це просто так є. Ми всі різні. Є дуже це пунктуальні люди, а є дуже непунктуальні люди. А є люди, в яких якось по-різному. Чи означає це, що всім потрібно бути пунктуальними? Я думаю, що ні. Це нормально, якщо якась людина запізнюється, і їй це окей, і вона цим, ну, наприклад, не псує щось, що вона робить там в професійному плані, вона не заважає цим іншим людям. Якщо це так, ну, нехай вона запізнюється, не всім обов'язково це потрібно. Чи, наприклад, скіл багато та швидко читати. Чи він потрібен кожному? Так сидиш і думаєш, що це гарний скіл, якщо я буду швидко читати, я ж багато книжок прочитаю. Я знаю дуже багато успішних людей, які взагалі не читають або читають дуже-дуже мало. Вони іншим шляхом одержують інформацію. Вони слухають подкасти або слухають аудіокнижки, наприклад, або дивляться відео. У кожного є свій канал, через який йому найкомфортніше інформацію одержувати. І це є не означає, що... Фізичної можливості немає читати. Або фізичної можливості немає читати, або йому просто це не подобається, або йому це незручно, їй людині, наприклад. Да? І це не обов'язково, що кожній людині обов'язково треба швидко і багато читати. Ні. Але певним чином це якось нав'язується. Часто доводиться чути, що багато читай. От в тому і якраз секрет, щоб зрозуміти для самого себе, які саме навички потрібні саме тобі. Не йти за трендом або тим, що пишуть, або говорять, або нав'язують, а вибрати самому і працювати саме над тими навичками, які тобі дозволять твої задачі вирішити. У мене народилось ще одне таке дещо критичне питання. Знаєте, от все, що ви розповідаєте, так чи інакше, мабуть, більша половина людей може сказати, ну, в принципі, я це знав. От звичайно. Навіщо мені платити гроші за те, щоб мені розказували те, що я знаю? З цього питання, от як реагують насправді люди, чи готова, ну от ваша аудиторія, зокрема, готові люди взагалі реально платити гроші за те, щоб прокачувати свої скіли? Ну, це залежить від задач. Є люди, яким це не потрібно, і вони не наша аудиторія, тобто їм це не цікаво взагалі. Є люди, які вважають, що вони можуть самі це зробити, десь прочитати, щось подивитися і самі це зробити, і це теж нормально, насправді, тут немає гарного чи поганого в цьому. Є люди, для яких є великою цінністю саме робити такі кроки по навчанню, щоб ходити на лекції, на семінари, на якісь конференції, щоб бути серед інших людей, для яких теж є цінність набувати нові знання. І вони не просто в цей час набувають нові знання, вони набувають ще людей-однодумців з схожими цінностями і можуть потім з ними підтримувати якийсь зв'язок або виясняти ще якісь професійні питання. Наприклад, якщо це якась конференція з певною тематикою, там збираються фахівці певних професій. І вони можуть потім вирішувати завдання один одного, просто розповідаючи, як вони це зробили. Тобто в мене є якась проблема, над якою я там б'юся вже кілька років, не знаю, що з цим робити. І є інша людина, яка займається такою ж професією, і вона вже знає, як це вирішити. Вона мені просто це розповість. І все. Це моя велика цінність. І друга частина питання. Я все це і так знаю, я це десь чув, воно десь там є. Навіщо мені це? Це все зрозуміло. Я хочу заробити купу грошей. Це працює так, що коли ти попадаєш на гарну лекцію, семінар, майстер-клас, воркшоп, це неважливо, і там навіть більша частина інформації, яку ти вже десь там чув, бачив, вона зачепилася десь там, і тобі здається, вона знайомою, головна цінність в тому, що вона, по-перше, актуалізувалася, тобто вона зараз спливла, ти її зміг згадати, пригадати, вона десь там була, але ти нею не користувався. І друге, це систематизація, коли людина, яка цю лекцію
проводить, вона системно пояснює, як пов'язані оці знання, і як те, що ти і те знаєш, може зараз тобі допомогти. І це найвища цінність, тому що чи бувало у вас таке, коли ти виходиш з якогось такого навчального заходу, де вдруг так точно, це ж воно так і є, це ж воно саме так і працює, я зрозумів, і картиночка оп, і склалася. І тобі все це стає зрозуміло. І оце просвітлення, воно того варте, насправді. Найскладніше – збагнути найпростіші речі. Ну і третє, не всі йогурти однаково корисні, не всі навчальні івенти можуть принести ту користь, на яку ти розраховуєш, бувають різні. Тому, обираючи івент, ми дивимося на тему, дивимося, хто спікер, про що ми там будемо розмовляти, чи буде це тобі дійсно корисно, ну, треба розумно до цього підходити. Угу. У спеціаліста зі стратегічного маркетингу грудень – гаряча пора. Гаряча. Як зізнався сам спеціаліст у всесвітній павутині інтернет. Тож бажаємо успіхів. Є багато планів, так? Багато. Так. У нас буде ще одна лекція у вівторок. Вона буде про персональні скіли. І надалі, у 19-му році, я таки планую залишити, щоб хоча б раз на місяць ми зустрічалися і говорили про щось корисне. Треба собі запланувати відвідати. Ну, хоча б один захід. Приходьте у вівторок. Ну, спробуємо, чесно. Дякуємо. Дякую вам. Дякуємо. В нашій студії сьогодні в гостях була Наталія Ніколаєва, спеціаліст зі стратегічного маркетингу.